представників преси. На обличчях спокій, у душі легке хвилювання. На аеродромі в Майському 15 атовців готуються підкорити небо. Чекає свого польоту і Олександр. Не страшно, а просто переймався, що не ти будеш керувати, а хтось буде керувати. І ти бачив на воздухі, якось чуть-чуть нервуюсь. А ось атовець Сергій каже, не бентежиться. Ділиться, такі зустрічі з побратимами не тільки допомагають відволіктися від спогадів про війну, а й згуртовують. Нагадаю, що це збирає хлопців гуртом. Ми міряємося, хто краще реабілітувався, хто краще займається. Хлопці там розмовляють про якісь досягнення, і це взагалі добре. До стрибка лічені хвилини. Перед кроком у безодню – інструктаж. Перша команда руками взяти вот за эти вперед. Раз, два. Окей. Вторая команда. Голову наклонить назад и положить на плечо силу. Вот таким образом. Наклоняем назад. Літак здіймається у повітря. 20 хвилин польоту на висоті більш ніж 4 кілометри. І ось крок у безодню зроблено. Тільки не торкаються поверхні землі, емоцій не стримують. Це состояние абсолютного щастя. Я вам серйозно говорю. Тобто, викид адреналіна, ти вот это вот все пролетел, потом столько с высоты увидел, все хорошо приземлился. Блин, ти повністю щасливий чоловік. Повністю щасливий чоловік. Це бомба, реально. Ну, психологически это все круто, блин. Все проблеми улетають сразу. Політ на висоті пташиного польоту – частина обласної програми з психологічної реабілітації бійців. Прыжки з парашутом – це підготовка, це реабілітація, це спортивні тренування, це підняття духу, такого бойового, потужного, мужнього, тому що ми область форпост, ми область мужніх людей, у нас найбільша кількість ветеранів в Україні – це 27 тисяч. У такий спосіб бійці не тільки призвичаються до мирного життя, а й готуються до міжнародних змагань ігри нескорених. Критеріями відбору були не тільки спортивні результати. Спортивні результати насправді мали лише 10% ваги. Більш вагу мали особиста історія ветерана, чому він хоче брати участь, яку реабілітаційну роль матимуть ігри в його історії. Рівень дисципліни, мотивованості, наскільки він хоче займатися дійсно спортом і брати участь у серйозних тренуваннях, і його етичність. Міжнародні ігри нескорених мають відбутися влітку 2021 року в Гаазі. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».